продовжуємо сьогоднішнє відео. Вийшов я в містечко. Вийшов біля ось такого The Town Hall. Місто називається Staines. Йдемо по вулиці. Нічого особливого, просто. Просто якесь місце. Магазин. Тобто максимум 3 поверхи будинки. Ось такі максимум типу. Машини тільки дуже швидко їздять і ще так страшнувато буває. І магазини. Багато дуже різних кафешок. І китайські, і корейські. Всякі-всякі. Так, світлофори. Зараз покажу вам світлофори. Ось якийсь кольовий офіс. А, магазини. Магазини H&M. Ось такий сайт якось. Ось ми зараз будемо переходити. Чекаємо. О, зелений. Але вчора нас мало не збили на зелене світло. Так що ми... Я тепер дуже обережно тут ходжу.